Канікули для них – не час для відпочинку. Влітку футболісти з «Новатора» тренуються 5 разів на тиждень. На режим не жаліються, знають, для чого стараються. Екватор літа, а 3 команди «Новатора» вже стали призерами всеукраїнських змагань. З перерви у 2 роки титул чемпіона приміряли 13-річні гравці. У Чорноморську Одеської області вони провели 5 матчів. Побіда була очікувана, тому що хлопці готувалися кожен день на тренуваннях, старалися. Хотели победить, поехали на турнир. Команды были довольно-таки приличного уровня. Черновцы, Львов, Одесса. Наша команда с Хмельницкой, ДЮСШ. В финале встречались с ДЮСШ, обыграли их 3-0, стали победителями. Несподіванкою перемога не стала і для самих гравців. Так, очікували. Виграти було тяжко. Всі команди були тяжкі. Було складно грати. А так, виграли. Срібну медаль з Чорноморська привезли футболісти з «Новатора» 2006 року народження. До Одещини вони їздили вперше. Там їхніми суперниками були команди з Чернівців та зі Львова. Ми 1-1 зіграли фінал, а вони виграли, тому що в них було більше очків. Всі шанси були виграти. І в останньому турі у нас була команда «Львов», з якою ми 3 рази зіграли в нічю. Тобто в останньому турі, якщо б ми її обіграли, ми б зайняли перше місце, але не сложилось. Море емоцій, діти всі довольні, хороший турнір, хорошого рівня. Поки 2 команди «Новатора» грали в місті на березі Чорного моря, ще одна виборювала перемогу в Яремчі Івано-Франківської області. Задля перемоги команди її нападник, а нині капітан Денис Закотянський, поцілив у ворота суперника 7 разів. Було складно і нам було важко грати з «Чайкою». Там дуже були добрі гравці, вони могли нам забити. Вони забили в фіналі нам 2, а ми вже відімстилися і забили 3. Першу гру ми виграли з рахунком 4-1 в команди «Ураган» Івано-Франківськ. Другу гру виграли з рахунком 4-0 в команди «Вишгород» «Чайка». Потім зустрічалися знову ще з одною командою «Чайка», теж виграли з рахунком 3-1. І в фіналі зустрілися з першою командою «Чайка» і виграли 3-2. На цьому літній сезон для хмельницького «Новатора» не закінчується. Завершальний турнір сезону – дитячий кубок із футболу – відбудеться в Хмельницькому. Ми його проводимо 4-й рік поспіль. Прийдуть команди Миколаєва, Київ, Одеса, Вінниця. Чернівці, буде 10 команд буде. Хочемо красиво, пафосно, щоб провести, щоб діти були довольні, щоб кожному були нагороди, щоб літо запам'ятовувалось дітям. Кубок із футболу в Хмельницькому запланований на кінець серпня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.